Ліки, а не наркотики. Активісти та медики закликають Верховну Раду легалізувати медичну марихуану, адже вона може стишувати біль та допомагати за цілої низки неврологічних недуг. Ліки із конопель визнають у понад 40 країнах світу, і в Україні вони могли б полегшити життя 2 мільйонам хворих. Таких, як відома телеведуча Яніна Соколова, яка подолала рак і мусила вживати медичну марихуану таємно. Яна Брензей докладніше. Одна зустріч за іншою, перемови, телефонні дзвінки. Кожна хвилина Олениного дня розписана, але кожну з поміжних вона намагається цінувати. Я теж іноді впадаю в будничності, іноді забуваюся об этом. Ну, потім Фейсбук где-нибудь піднімає фотографію той давності і напоминає: «Смотри, Ленка, як було плохо. Що ти зараз ноєш-то?» Йдеться про ці фотографії. 6 років тому в Олени виявили рідкісне захворювання крові. Потрібна була трансплантація кісткового мозку. Рятувати дівчину взялися в Ізраїлі, зробили пересадження. Потім почалася довга і болісна реабілітація. Мене все время рвало, тобто все время тошнить і все время рвет. Ізраїльські врачи на мене перепробували всі найпопулярні антитошнотики. Нічого зі мною не вийшло. Олена не могла їсти і опинилася на межі. Тоді лікар запропонував терапію, яку вона спочатку сприйняла за жарт. Їй призначили курити марихуану або вживати у вигляді олії. Несколько капель на язык, после чего я могла в течение часа, меня не тошнило, в течение часа я могла что-то съесть, ну там, например, бананчик, половинку бананчика, там несколько ложек детского пюрешечки, закинуть в себя и не вырвать это сразу, как это продолжалось последние там 2 месяца. Вот, поэтому масло канабіса меня, можно так сказать, спасло. Коли її відпустило додому, кілька пляшечок із конопляною олією Олена взяла з собою. Провезла їх таємно, бо в Україні таке лікування досі протизаконне. 41 країна світу дозволила використовувати марихуану у медичних цілях, бо науково доведено, канабіноїди, хімічні сполуки, які містяться у ній, можуть бути ефективними у лікуванні низки захворювань, зокрема раку, епілепсії, хвороби Паркінсона та Альцгеймера. В Україні ліки з коноплі за експертними оцінками могли б допомогти понад 2 мільйонам пацієнтів. І про це сьогодні говоритимуть тут, на міжнародній медичній канабіс-конференції. У ній беруть участь активісти, науковці, лікарі. Усі як один наголошують – медичний канабіс істотно відрізняється від конопель, які вживають для розваги. Він не спричинює залежності, не змінює свідомості, натомість полегшує біль та судоми. Якщо ти живеш у Польщі, то ти можеш використовувати медичний канабіс. Якщо ти живеш у Германії, ти можеш, в Німеччині, ти можеш використовувати медичний канабіс. В Ізраїлі можеш. А якщо ти українець і живеш в Україні, ти не можеш. Але це є ліки, які необхідні людям. Потрібні вони були і їй. Акторка і телеведуча Яніна Соколова, яка сама нещодавно подолала рак, на конференцію прийшла із невеликим чорним футляром. Завдяки йому вона змогла витримати болісне лікування. Після хіміотерапії настає етап, коли починає викручувати всі суглоби, всі кінцівки. Ти не можеш нормально дійти до вбиральні. Тобто пекельний біль, який неможливо зупинити. У футлярі металева трубка завбільшки як цигарка і капсула, наповнена олією з канабісу. В Україні офіційно такий пристрій не придбати. Яніна замовляла його в США. І коли біль був нестерпний, зачинялася вдома і курила. Хоча й розуміла, що порушує закон. Ця річ, яка коштує, друзі, $25, полегшить життя мільйонів людей. В Україні 1 мільйон хворих на онкозахворювання. А від собі яка ще частина наших військових, які страждають від ампутації кінцівок, від пекельного болю у зв'язку із терапією, аутисти, люди хворі на епілепсію. Всі ці люди потребують знеболення. Тому Яніна разом із іншими активістами обстоює ухвалення закону про легалізацію медичної марихуани. Він уже зареєстрований у Верховній Раді. Його авторами було понад 100 депутатів. Їхню ініціативу підтримали й у Міністерстві охорони здоров'я. Ми вважаємо, що це є правильний, цивілізований проєвропейський курс, який здійснює Україна. І Міністерство, і Центр громадського здоров'я публічно підтримують якби прийняття цього законопроекту. Активісти сподіваються, що депутати ухвалять його ще цієї сесії. І уже наступного року, після владнання організаційних питань, перші українські пацієнти отримають рецепти на ліки з конопель. На це сподівається й Олена. І хоча самій канабіс уже давно не потрібен, вона закликає нардепів не гаяти часу. Больні люди не можуть отримати нормальне, якісне лічення. А той, хто захоче приход, він його і так знайде. Яна Брензе, Євген Зуценко та Ілля Кондратенко. Програма «Вікна СТБ».